На одній з локацій художники презентують мурал на місцевому будинку. На ньому – Теребовлянський ринок початку ХХ століття. Місцева художниця Олеся Хмелик каже, цей мурал – частина історичного квесту містом. За її словами, над стінописом працювала разом із трьома львівськими художницями впродовж тижня. Вузька як деталь, бо є інформація про те, що в Теребовлі було багато гусей, їх навіть відправляли на експорт, і вони вулицею їх просто гнали на потяги, ну, що теж цікавий якийсь факт. Є 12 локацій. Перша локація починається на автовокзалі, і від неї, скануючи QR-код, можна зрозуміти, ну, прочитати інформацію про автовокзал і перейти на наступну локацію. І це відбувається по 12 точках, вона включає також оцей мурал. Наступна локація – парк Тараса Шевченка. Зелені сховалося містечко. Теребовлянка Олександра Розводовська долучилась до святкування зі своїм колективом з університету третього віку. Коли співаємо, знімаємо маску, потім десь заходимо, то одягаємо маску. От, стараємося притримуватися тих правил, але тепер можна. Я думаю, що сьогодні коронавірус має вихідний. У парку за дотриманням карантину стежать троє муніципальних поліцейських. Люди дотримуються даних карантинних умов, присутні в масках, тримають дистанцію. Ну, трошки з погодніми умовами і на даний час немає стільки людей присутніх, немає масового скупчення. Також для жителів Теребовлі та гостей міста виступив оркестр 44-ї артбригади з Тернополя. На центральному стадіоні міста – шаховий турнір для дітей та дорослих. Учасники – в масках. Перед кожною партією дезінфікують руки. Заступниця міського голови Теребовлі Людмила Колісник розповіла, як готувалися до Дня міста. Ми визначили локації окремі для того, щоб люди не пересікалися або майже пересікалися між собою і не затримувалися на одній довго. За словами Людмили Колісник, загалом під час Дня міста за дотриманням карантинних вимог стежать близько 30 поліцейських. Триватиме святкування до 21-ї години. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.